звати Мазепа Катя. Я є випускницею 11-го Б-класу школи-ліцею номер 19. В школі найбільше задоволення мені приносить вивчення біології та історії України, тому в майбутньому я мрію стати лікарем. Адже ця професія є однією з найпотрібніших та найважливіших у світі. Я вважаю, що маю усі задатки для того, щоб володіти цією професією. І буду прикладати максимум зусиль для того, щоб у мене все вийшло. Адже майбутнє – це я.